Різдвяний настрій. У Львові розпочали вже традиційний конкурс на найкраще декоровану вітрину чи вікно. Участь можуть брати магазини та кафе, розташовані у центрі міста. Цьогорічна тематика – барокко. Використання якихось цікавих, інноваційних ілюмінацій, конструкцій, якихось механічних речей – це все вітається. І чим креативніша буде вітрина, і чим більше вона буде відповідати бароковій тематиці, тим краще. Хто не знається на бароко, організатори радять глянути на скульптури Пінзеля. Саме він творив у такому стилі і може стати прикладом при оформленні вітрини. Минулорічні переможці зізнаються, свою вітрину вони вже прикрасили. А до самого конкурсу почали готуватися ще півроку тому. Ми ніколи не повторюємося, у нас в команді є прекрасні дизайнери, художники, тому вона принципово інша кожного року. Наша вітрина, вона сприяє тому, щоб нас пізнавали. Хто із підприємців хоче зареєструватись на конкурс, спершу має подати заявку через ЦНАП або заповнити її на сайті міської ради. Переможців обиратиме спеціальна конкурсна комісія. У нас в Галицьку адміністрацію має від суб'єкта підприємницької діяльності надійти заява і плюс фотографія. Чітка фотографія з трьох ракурсів. І тоді ми цей пакет документів передаємо на конкурсну комісію. Конкурс триватиме до 20 грудня. Минулого року у ньому взяли участь 30 підприємців. Цьогоріч організатори сподіваються щонайменше на сотню конкурсантів.